Бог має примирити Україну та Росію, а українці й росіяни повинні перестати одне одного вбивати. У Ужгороді виник гучний скандал через висловлювання настоятеля місцевої церкви. Під час проповіді він висловлював свої надії про те, що Україна має обійнятися з Росією та спільно з країною-терористкою будувати царство небесне на землі. Ми дуже просимо, щоб Господь це зробив. Це чудо примирив ці два великі народи, України і Росії, щоб ці два народи не товкли, не мучили, не знищували, не вбивали один одного. Але щоб ці два прекрасні народи будували царство небесне уже тут на землі і колись разом увійшли до неба, обійнялися і прославили Господа цілу вічність. Інцидент стався в Ужгородському греко-католицькому кафедральному соборі. Відео оприлюднила журналістка Дар'я Сіпігіна на своїй сторінці у Фейсбук. Каже, випадково почула слова священика через гучномовець, коли приїжджала повз. Ніхто і оком не кліпнув на ці слова. Десятки людей мовчки дослухали богослужіння і пішли геть. Ми шоковані вирішили зайти до собору і чемно запитали у пана Романа Кураха, чи нормально благословляти росіян під час війни і закликати обійматися з тими, хто нас вбиває. Пану Кураху – нормально. Священика на відео звати Роман Курах. На питання, навіщо він закликає до таких дій, сказав, що може говорити все, що хоче. Нас просто не летять ракети на Закарпатті. Ви не можете казати, що Україна і Росія братні народи? Я можу казати все, що я хочу. Ви не можете? Ні, прошу, а я можу дати все, що я хочу, дорога моя. За словами отця Романа, його рідний брат – військовий. Однак те, що він може загинути від рук окупантів, не зупиняє його і далі благословляти росіян. Мій брат рідний є в десантних військах. А як ви тоді 16 місяців. А тому що ми в Господі є браті і сестри. Дуже ваші брати і сестри вбивають нас. Ви розумієте, нас вбивають росіяни. Ви загинуть, а ви благословляєте. Бо на службі сказали, російський народ – прекрасний народ. Якщо ви не чули, так. Також священик переконував, що Україна і Росія – братні народи. І це не його слова. Начебто з такими закликами до людей звертається Ісус. Ви не можете таке казати. А чому це не я сказав? Під час війни не можете таке казати. Вони це не я сказав, це Христос сказав. Присутні намагались переконати священика, що його заклики є ворожими, і так висловлюватися в часі війни не можна. Однак після цього чоловік лише перейшов на крики. Ви хочете з мене, щоб я сказав? Щоб ви не казали, що Україна... Щоб вбивати людей? Ви хочете, щоб я це сказав? Щоб вони нас не вбивали. Ви хочете, щоб я сказав, щоб вбивати людей? Щоб вони нас не вбивали. А я вам цього не скажу, розумієш? А я тобі ще раз говорю. А я тобі цього не скажу.